6 листопада 2015 року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Сокол за участі секретаря Насурлаєва, прокурорів чи шмальованого Кошарська Хомченко, слідчий СКУ, підозрюваного Корбан, захисників Лисак, Богдан, Барсученко, Томчук, Мірошник, розглянувши в відкритому судовому засіданні залі суду місті Києві заяви захисника Барсученко, поданих в інтересах Корбана Геннадія Олеговича в порядку статті 206 КПК України та клопотання слідчого в особливо важливих справах першого слідчого відділу управління з розслідування особливо важливих справ головного слідчого управління Генеральної прокуратури України Києва, погоджено прокурором Голінченко про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваного Корбана Геннадія Олеговича, встановив, керуючи статті 376 КПК України, ухвалив клопотання задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Корбана Геннадія Олеговича 24 травня 70-го року народження, уродженця міста Дніпропетровського, громадянина України, зареєстрованого та проживаючого за адресою міста Дніпропетровського, вулиця Шаломяна, 15, квартира 26, запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці. Цілодобово. Покласти на підозрюваного Корбана Геннадія Олеговича наступні обов'язки: прибувати на виклик до органу досудового слідства, прокурора або слідчого судді суду, а в разі неможливості з'явитися через поважні причини, завчасно повідомляти про це посадову особу або орган, що здійснює виклик, повідомляти слідчого прокурора чи слідчого суддю суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, утриматись від спілкування з особами, визначеними слідчим слідчою групою, здати на зберігання свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Роз'яснити підозрюваному, що відповідно до частини 5 статті 181 КПК України працівники органу внутрішніх справ з метою контролю за його поведінкою мають право з'являти житло під арештом, в якому він перебуває, вимагати надання усних чи письмових пояснень з питань, пов'язаних із виконанням покладених на нього зобов'язань. Термін дії домашнього арешту та обов'язки, покладених судом, визначити в межах 2 місяців до 31 грудня 2015 року включно. У разі необхідності цей строк може бути продовжений за клопотанням прокурора в порядку, передбаченому статтею 199 КПК України. Після закінчення строку, в тому числі продовженого, на який на підозрюваного обвинуваченого були покладені відповідні обов'язки, ухвала про застосування запобіжного заходу в цій частині припиняє свою дію і обов'язки скасовуються. Ухвала щодо застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвалу передати для виконання органу внутрішніх справ за місцем проживання підозрюваного Корбана. Заяви, подані захисником в порядку статті 206 КПК України, відхилити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 діб з дня її проголошення. Проголошення повного тексту ухвали призначити на 11 листопада 2015 року о 9 годині. Слідчий суддя підпис. На цьому засідання закінчено. Вступнути резолютивно. Кожен учасник зараз отримає, в тому числі і підозрюваний, і розпишеться за покладені на нього обов'язки. Слава Україні! Слава!